Сума неправомірної вигоди складає 9 тисяч гривень, які фактично посадовець отримав, після чого був викритий працівниками правоохоронних органів. Його дії наразі кваліфіковано за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України як одержання неправомірної вигоди службовою особою, поєднаною з її вимаганням. Санкція вказаної статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років, з позбавленням права обіймати певні посади на строк до 3 років та з конфіскацією майна.